Зусилля, скажімо так, потроєні, і це може директор департаменту економіки більше в цифрах розказати, тому що збільшена кількість виписаних протоколів. Є певні гріхи в законодавстві, коли людині простіше торгувати і платити штрафи. Нам потрібно для цього, скажімо так, залучати міліцію, тому що ми не маємо поки що повноважень місцева влада встановлювати особу правопорушника, наприклад, затримувати, кудись доставляти, поки він не покаже паспорт чи ще щось. Але, ну, по-перше, сподіваюся, що певною допомогою в боротьбі з комерційною стихійною торгівлею, да, я повторюсь, треба боротися в першу чергу не з тими літніми жінками, чоловіками, які щось виростили і сьогодні намагаються продати. Ми будемо боротися, я буду непримиримий в боротьбі з тими людьми, які поставили це на комерційні рейки. Коли приїжджає автобус «Спринтер», вигружає ящиками ту продукцію, це фактично це порушення законів, це ухиляння від сплати податків. Тому сподіваюся, що нам в цьому допоможе нова поліція, набір, який буде оголошений на День міста, планується. Крім того, є надія, що буде прийнятий закон про муніципальну варту, яка збільшить, власне кажучи, права і повноваження тих інспекторів з виконавчої органів влади, які зможуть, ну, суттєво карати порушників.